давніх давен острів Хортиця був оповитий численними міфами, легендами, казками та переказами. І одна з таких міфологічних історій Хортиці свідчить, що на Хортиці була з давніх часів відома зміїна печера. І розповідали, що там дійсно мешкає якийсь міфологічний змій. Десь на Хортиці була захована військова скарбниця запорожців. Є отака страшна чорна містика. Скарби закопані на голови, скарби, котрі стереже у землі козак, і він приманює подорожніх. Якщо вірити Баплану, запорожці ховали свої скарби під водою. Сьогодні перевіримо правдивість легенд та переказів та спробуємо знайти козацький скарб. На Хортівському острові, вищій голові, був камінь. Під тим каменем є запорожський клад. А зараз ми знаємо, що камінь в той час не потягли, що він був засипаний піском і відмили його чорний камінь 18 серпня 41-го року. Хортиця відкриє свої таємниці лише тим, хто на це заслуговує.